Інна Кривоноса – жителька Запоріжжя. Розповідає, майже півроку не могла працевлаштуватись, адже знайти вільну вакансію за фахом нині важко. Згодом дізналась про соціальний проєкт «Є робота у Запоріжжі». Зайшла на сайт Запорізької міської ради, і чисто воно так от совпало, виходить, значить, така табличка, рекламка «Робота в Запоріжжі». Я зайшла на ту програму, зареєструвалася, заповнила заявку, анкету. Ну, а чому б і ні? За два дні жінці подзвонили та запропонували роботу за фахом. Нині Інна працює у комунальному підприємстві техніком транспортного цеху. Це свого роду це диспетчер. Тобто видати путівку на автомобіль, подивитися, щоб вона була заповнена, щоб всі були печатки, випустити водителя, написати йому направлення. Мені подобається, так. Да. Воно, значить, все, що я потребувала, все, що мені потрібно було, в принципі, все тут є. Проєкт «Є робота в Запоріжжі» запрацював торік у листопаді, розповідає головний спеціаліст з питань праці Запорізької міськради Олександр Клецький. Каже, така ідея виникла через велику кількість у місті внутрішньо переміщених осіб. Сама програма, вона не складна. Ви переходите на сайт за посиланням з будь-якого пристрою, який має доступ до мережі інтернет, зареєструватися і подати свою заявку. В цій заявці потрібно вказати свої прізвища, ім'я по батькові, контактні дані, вашу освіту, рівень освіти та напрям освіти, бажано вказати свої попередні місця роботи. І є додаткова інформація, яку вже зазначає людина, взагалі, яка їй заманеться. Після цього працівники міськради шукають людині роботу в органах місцевого самоврядування або комунальних підприємствах міста, каже Олександр Клецький. За його словами, зазвичай це займає не більше тижня. Загалом за 8 місяців роботи проєкту вже працевлаштувались 700 людей, розповіла начальниця відділу праці міської ради Тетяна Циганок. З яких 252 – це внутрішньо переміщені особи. Працевлаштовано на таких підприємствах, як Запорізьке Міськсвітло, КП «Водоканал», Департамент соціального захисту, Департамент освіти та інші. Це вакансії різного характеру, від найпростіших таких, як двірник прибиральних службових приміщень, водій автотранспортних засобів, до вакансій, які потребують професійного спрямування – лікар, вчитель, електрогазозварник та інші. Карина Галинова, Максим Савчук, Суспільне новини, Запоріжжя.